Рішення остаточне і оскарженню не підлягає. Верховний суд залишив у силі вирок Олексію Пукачу і відмовився відправляти справу на повторне розслідування. Колишнього керівника департаменту зовнішнього спостереження МВС понад 8 років тому засудили до довічного ув'язнення. Пукача визнали винним у смерті Георгія Гонгадзе. Опозиційний до тодішньої влади журналіст зник у 2000 році у столиці. Пізніше його тіло без голови знайшли в лісі на Київщині. Слідство встановило, саме Пукач керував групою міліціонерів, яка викрала його і особисто задушив. Пукач натомість вимагав пом'якшити йому покарання, мовляв, він лише виконував наказ і неодноразово оскаржував судовий вирок. Спочатку в апеляційному суді, потім майже 5 років справу розглядав Верховний суд. І сьогодні у справі винесли остаточне рішення. Сам Олексій Пукач коментувати його журналістам не став. Втім, своє невдоволення вироком висловив суддям. Суд касаційної інстанції залишив оскаржені судові рішення без змін, касаційної скарги без задоволення. Копію рішення суду касаційної інстанції вам буде скеровано, ви її отримаєте поштою. На цьому судове засідання завершено.